Стильним та безбар'єрним. Такий має стати після модернізації опорний ліцей у Божедарівці Кам'янського району. Будівельники вже запустили систему опалення, монтують електрику та пожежну сигналізацію. У закладі осучаснять класи, харчоблок та спортивну залу. А поряд з ліцеєм облаштують житло для вчителів та приміщення для гуртків. Божедарівський опорний ліцей капітально ремонтують вперше за 40 років. Роботи у розпалі. Будівельники вже обшили стіни будівлі гіпсокартоном, наразі завершують шпаклювання. Систему опалення вже випробували. На фініші – монтаж пожежної сигналізації, системи вентиляції та електромереж. Незабаром підрядники встановлять також двері у класних кабінетах та почнуть фарбувати приміщення. Цвітов много, і будуть і красні, і сині, і оранжеві. Проєктувальники вибирають такі цвіти, щоб вони не роздражали глаз дитини. Тобто буде робоча стіна, на якій буде висіти доска, буде в цвіт двері. Тобто, скажімо так, кожен клас буде індивідуальний. Навчальний заклад зроблять безбар'єрним. Ганки з пандусом, ліфт та відсутність порогів у кабінетах. Приведуть до ладу і спортивну залу. Її оснастять сучасною вентиляційною установкою, а підлогу застелять спеціальним неслизьким глінолеумом, стійким до ушкоджень. Осучаснять і харчоблок. На склад вже завезли нове обладнання для їдальні та предметних кабінетів. Підлога краще, бо діти пересипалися через лінолеум. Багато вже він вижив своє. Після ремонту очікуємо зайти в повністю оборудований клас. Світлий, теплий, приємний для глаз дітей, щоб діти могли там гарно себе почувати. Хотілося б прийти в школу в оновлену, переступити поріг з дітьми і учителями, але я не можу так на даний момент, тому що я учуся останній рік в цій школі. Хотілося б в оновленій школі побувати, а так нічого, я не переживаю. У мене тут брати будуть вчитися. Думаю, що їм сподобається, вони будуть з захопленням вчитися. Торік на Дніпропетровщині модернізували 6 шкіл та 2 дитячі садочки. Осучаснення продовжується і в 2022-му. Божедарівський ліцей – один із перших об'єктів, які почали проводити до сучасних освітніх стандартів у новому році. Після проведення капітального ремонту діти будуть ходити до яскравого, сучасного і, головне, безбар'єрного освітнього простору. А також у цій школі з'явиться школа робототехніки. Для цього вже закуплене сучасне освітнє обладнання. Це і 3D-принтери, і комп'ютери. Поряд із навчальним корпусом зараз модернізують одноповерхівку. Там облаштовують житло для вчителів та кімнати для дитячих гуртків. Нині у Божедарівському опорному ліцеї понад 400 учнів. Поки в закладі триває ремонт, вони навчаються у пристосованих приміщеннях громади. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».